Втім, не лише велосипедисти збиралися цими вихідними в столиці, були ще й акваріумісти. Показували свої колекції риб та новітні дизайни акваріумів. У виставці взяли участь понад 70 учасників, не лише з України. Барвистий та, як кажуть медики, цілющий світ за склом бачили й мої колеги. В цих залах час наче сповільнюється, і гості виставки опиняються посеред неспішного підводного світу. Саме для відпочинку від напруженого ритму психологи і радять тримати вдома, бодай, невеличкий акваріум. Это кусочек природы дома, это воспитание детей в плане любви к природе, это привитие, наверное, какого-то эстетического вкуса, да и вообще это релакс. Люди при текущем темпе жизни, наверное, им нужно отдыхать, и аквариум для этого подходит очень хорошо. Людмила – вихователь у дитячому садку. Розповідає, акваріум у групі – це не просто куточок живої природи, а й навчальний засіб. Даже положено, чтобы в каждой группе был аквариум. Это успокаивает детей, и, как сказать, они привыкают созерцать, наблюдать, любить природу, да, изучать рыб, хотя бы самые элементарные названия рыбок знать. У меня живет много рыб, гурами, меченосцы, неоны, два саман, цитрус и терракатум, креветки. Ухажуємо ми з папою, мама не сильно в акваріумах розуміє. Якщо раніше акваріумісти переважно розводили рибу, то сьогодні самі акваріуми стають витворами мистецтва. На дизайн скляних помешкань існує навіть своя мода. Акваріумісти переконані, що риб помилково відносять до примітивних істот, а насправді мешканці водного світу здатні на справжні почуття. Ви не бачили ніколи, коли риба стресує? Ну, а буває навіть таке, коли у рибки пара вмирає, і тоді починається навіть рибна депресія. Є і таке поняття. Звісно, є психологія. А закінчилась виставка грандіозним розпродажем живих експонатів. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер».